Вже з 13 січня пільговики, які не матимуть електронного квитка, не зможуть безкоштовно користуватися громадським транспортом. Так стартує перший етап впровадження автоматизованої системи оплати проїзду. Додамо, що зараз у Львові діє 27 точок для збору документів на е-квиток та 17 пунктів їх видачі. Зокрема, у центрі прийому пасажирів на Горбачевського 10 щогодинно друкують близько 250 карток. Та отримали їх на руки наразі лише близько 10 тисяч пільговиків з понад 100 тисяч зареєстрованих у системі. Я ще там того року реєструвалася в Шевченківському районі, ЦАПі. Ну і все. А тепер вони позавчора чи вчора було вже, подзвонили мені, сказали прийти, заготовий і все. Ти прийшла, заповнила, попередньо записалася з дитиною, все. Все добре. Вчора прийшов, трохи померся, як то кажуть, а сьогодні вже отримав. Так що, я вчора трошки зарано прийшов, то я сам вийшов. До 13 січня їх мають видати усім, хто подав документи. А ті пільговики, які не надали заявку на отримання Leo-карт, повинні будуть оплачувати проїзд. Ми будемо поетапно, власне, запускати цей процес, щоб його повністю вже фіналізувати. Тобто на кожному етапі по рекомендаціях наших іноземних партнерів необхідно відтестовувати, відточувати, дивитися, чи немає якихось технічних збоїв, технічних труднощів. І відповідно будемо вже впроваджувати, вже фіналізовувати в першому кварталі. За словами фахівців, якщо в межах першого кварталу система АСОП повноцінно не запрацює, то, ймовірно, запустять її вже у кінці третього кварталу у вересні, коли будуть оптимальні пасажиропотоки. Бо знову ж січень у нас з точки запуску автоматизованої системи оплати проїзду є поганим, бо низький пасажиропотік, відповідно, видаткова складова висока. Також, якщо ми не запускаємо фактично квітень-травень, відповідно, запускати на літній період, коли в нас знову ж є низький пасажиропоток, і це є некоректно, бо ми не будемо мати коректних даних, а нам потрібні коректні дані для оптимізації автобусної мережі. Також зараз у міській раді вирішуватимуть питання зміни вартості проїзду через впровадження е-квитка. Завтра на засіданні виконавчого комітету буде розглядатися рішення, яким планується встановити саму вартість проїзду разового, вартість абонементів і, відповідно, вартість одного кілометра транспортної роботи, по якій в подальшому буде відшкодовувати місто, оплачувати транспортну роботу перевізникам. І лише після цього у Львові будуть запускати мережі продажу транспортних карток. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, Правда.ТУ, Львів.